Вітаю, шановні пані та панове, доброго усім вечора, точніше надвечір'я. Я Олександр Шелест, і це проект Донбас Лайв. Сьогодні він незвичний у своєму форматі і за своєю тематикою. Сьогодні ми тут на Суспільному, на телеканалі UA Донбас, у межах нашого проекту говоримо про важливу дату. Дату, котра нас усіх в принципі тут, у Сєвєродонецьку, і поєднала. Нас мається на увазі усіх тих, хто створював проект Донбас Лайв, усіх тих, хто створював цей телеканал у досить непростих умовах створив і вийшов до вас, на ваші очі, шановні пані та панове, із пропозицією спілкуватися, говорити одне з одним, заявляти публічно про свої проблеми і вимагати вирішення цих проблем. Усі ми тут вимушено не те, щоби святкуємо, але і не відзначити не можемо дату 60-річчя створення Луганського телебачення. Саме 2 липня 1958 року і було створено воно, телебачення, що стало певним взірцем, певною навіть, знаєте, релігією, коли за великим рахунком певним сучасним трендом вважалося саме воно. От був такий проміжок часу. Все було зовсім по-різному. Зовсім по-різному у будь-який день, у будь-який рік, у будь-яке десятиліття. Але як це було, ми будемо згадувати сьогодні. Сьогодні протягом ефіру в нас не буде зачіпатися тем тих гострих, котрі постійно і повсякчас ми підіймаємо у блоках, у гостьових блоках. Сьогодні ми будемо говорити з людьми, що дуже тривалий час працюють або працювали на телебаченні тут, на Донбасі, і вважаємо, що це дуже і дуже важлива тема. І вирішили вас запитати, бо ми відкриті повністю до кожного з вас. На нашій сторінці у Фейсбуку ми розмістили опитування для вас. Ви можете туди перейти за посиланням tv.ua.donbas, так воно звучить у соціальній мережі Facebook, і саме там, у Фейсбуку, ми вас питаємо. В умовах інформаційної війни та окупації частини Донбасу, чи вважаєте ви за важливу і визначну дату 60-річчя створення Луганського телебачення? Є два варіанти відповіді. Так, це наша історія, треба пам'ятати, і це передусім наша українська історія. Або ні, ми, мабуть, вже варто писати нову історію. Зараз телебачення зовсім це не телебачення, це інтерактивна, інтегрована, кілька разів реінтегрована певна сфера медіа, де вже все комунікується з інтернетом, де вже у класичному розумінні, з класичними підходами телебачення, не можна вже бути вірним традиціям, треба розвиватися і рухатися далі. Та й взагалі ніхто, за великим рахунком, нічого хорошого про, радянське телебачення, або пострадянське, або, з точки зору ідеології, передусім, не може згадати. Це усі ці люди голосують за варіант «ні». Ті люди, котрі впевнені і переконані у тому, що ні, не треба віддавати жодним чином, залишати у Луганську, у окупації, оцей бренд «Луганське телебачення» і віддавати цей ювілей туди, а самим будувати нове, потрібно спиратися і доводити, що це наша історія. Голосують за варіант «так». Поки що там десь 50-50, 50 на 50. Сьогодні будемо говорити з багатьма людьми, але перед цим невеличкий фрагмент хроніки. Увага на екран. Над містом Луганську високо в небо звелася телевізійна мачта. І в магазинах культтоварів різко зріс попит на телевізори. Стала до ладу нова телевізійна студія. Сьома телестудія на Україні. Інженери й техніки Ленінградського радіозаводу відмінно налагодили апаратуру.
Хороший подарунок одержали шахтарі, металурги, машинобудівники. Ну, ось такий короткий екскурс у історію. Ми раді вітати у цій студії таким марафоном по блоках. У нас будуть ті люди, що досить тривалий час працюють або працювали на луганському телебаченні. Ми саме ось такий бренд використовуємо, тому що зараз ми є UA Донбас. Відтак, луганське телебачення ще те, що потім стало обласне телебачення, потім поєдналося із Донецьким обласним, стало вже у реформованій системі UA Донбас. Сьогодні у нас розпочнемо розмову із фахівцем кадрової роботи Ганною Курячою. Доброго вам вечора. Здравствуйте. Добрий вечір. Також у нас на зв'язку контрольний майстер служби технічного контролю, що 30 років попрацював на цій посаді з 85-го до 2015-го року. Це Олена Самаріна. Пані Олено, доброго вам вечора. Добрий вечір. Доброго вечора, радий вас бачити так само. Дуже приємно, шановне товариство, шановні гості, що ви з нами. Пані Ганно, до вас ось це запитання. От на це питання, от таке питання, воно досить дискусійне. Потрібно все забути, змінити і робити наново, тому що нічого не зупиняється. Ну, нехай буде там якийсь пунктик у календарі, день у історії, або це потрібно зараз в умовах інформаційної війни, от все ж таки, святкувати. Ви особисто будете святкувати 2 липня? Обов'язково буду. Обов'язково буду. Это история, это наше прошлое, и оно плавно перетекает в наше настоящее. Мы не можем без истории вот строить новое. Ну, конечно, не опираясь там, допустим, ну, нельзя брать вот то советское, да, допустим, как вы говорите, что там остались какие-то атавизмы, да, того прошлого. Но, ну, это наша история, это наша жизнь, это наша территория, это, ну, это наше. Мы не можем это забыть. Вот. И это важная дата, 60 лет телевидению. Это, ну, люди с телевидения всегда считались самыми передовыми, самыми значимыми. И когда ты говорил, что ты работаешь на телевидении, ух ты, на тебя смотрели уже все по-другому, загорались глаза, и всех интересовало, что вы там, как у вас, а можно посмотреть. Ну, это очень интересно. Это... Вот сколько у вас, самое, от коли ви вперше перетнули, так переступили поріг телебачення, луганського телебачення? Ну, мабуть, я ще не народилася. Моя мама, она... начала работу в 71 году, и вот как бы она 30 лет тоже отдала этому телевидению. И все мое детство было связано с телевидением, и я пришла работать, естественно, на телевидении, наверное, другое не было у меня стези. Вот, поэтому я все время была как бы вот в этом кругу, в этом, во всем этих павильонах с этой видеосъемкой, все было очень интересно, всегда это было интересно, всегда. Престижність, ось те, да. Про що ви говорили на початку, ви казали, це завжди було престижно. Да. А в який от проміжок, от пік цієї престижності за оці, ну, 60 років не будемо питати, ну, бодай в останні десятиліття, от, який от, коли ви от відчували, що це пік престижності роботи на луганському телебаченні? Ну, і це моє, мабуть, суб'єктивне мнение, да, мені кажется, коли прийшов Николай Андреевич Тимошенко, наш генеральный директор, вот с того момента начался более такое интенсивное развитие. То есть начали оборудоваться новые студии, открываться, новое оборудование внедряться, опановывали новую технику. И все силы, все были направлены на то, чтобы нашу материально-техническую базу улучшить. Мы, ну, все практически было на это направлено. Мы даже, я говорю, ну, как бы, может, как бы это ни звучало там меркантильно, иной раз мы получали меньше, допустим, премий, потому что они шли на оборудование, на нашу материально-техническую базу, оснащение телевидения. Це роки, ну, назвіть, будь ласка. Это роки, мабуть, ну, 99-й и там, ну, от, 2005-й где-то, вот, вот как бы вот этот был именно материально-техническое оснащение. Ну и тут же были тоже новые программы вводились, переформатировались, переформат был такой вот чего-то нового. Вот. Ну и с каждым директором, с каждым новым директором у нас были какие-то новые этапы, вот, новые программы, новые замыслы. Воплощалось, ну, практически все воплощалось, то, что вот приходили... А вы это вот с директорами повязываете, так? Ну, для меня, я как бы, ну, мне... Я, наверное, ближе к директорам, да, вот, допустим, вот как такой менеджер там своего крыла, да, вот мне ближе. Хотя и с творческими работниками, естественно, ну, связь же есть какая-то. Да, приходили и новые люди, и новые проекты ставились, и вот, ну, как бы, и вы, Александр, пришли, у нас новая тоже появилась и тема, и интересные программы. И, ну, много наших журналистов, которые сейчас на украинских центральных каналах, вот они тоже себя реализовывают. В этом, да, еще позднее, да. Пані Олено, да. До вас запитання. От перше, мабуть, ви особисто, як би відповіли на це запитання на
нашого опитування, чи варто в умовах інформаційної війни все ж таки відзначати і вважати за важливу дату 60-ліття Луганського телебачення. Чи це, ну, потрібно робити? Так, це для вас важлива дата і взагалі для суспільства має бути важливою датою. Чи все ж таки дата і дата, треба робити нове телебачення, зовсім все по-новому? Як ви вважаєте, як відповісти на це запитання? 63. Вважаю, что и старое нельзя забывать, и надо идти в ногу с новым. Ви коли прийшли на телебачення, от про цей, ну, це переоснащення, так, телевізійне, зараз воно геть інше. От за ці 30 років найбільш отакий пік, що ви особисто застали саме на Луганському телебаченні, які б найуспішніші роки ви б виокремили? Даже тяжело сказати. Мой, для меня, не знаю, я сейчас даже вот смотрю ваши каналы в Северодонецке, хотя я далеко в Киеве, и вспоминаю наше Луганское, старое, и было гораздо лучше. Значно краще, ви вважаєте. Пані Олено, але ж, ну, от тим не менше, от усі, звичайно, ну, чому ми, в принципі, піднімаємо цю тему? Тому що вона, мабуть, в умовах інформаційної війни все ж таки важлива. Ви, як людина, що от пішла у 15-го року, саме 15-го року, ви так само пережили ось ці події, коли Луганське телебачення було вигнане з рідних стін, там, де були краще. Як склалася, ну, передусім, ваша особиста доля, і як все ж таки ви вважаєте, ну, потрібно, що потрібно робити, щоб от Луганське телебачення і його традиції все ж таки жили поза Луганськом? Адже бо зараз, ну, цей бренд і це свято, ну, активно, досить активно будуть впроваджувати, вже впроваджують підготовку саме на непідконтрольних територіях. Ну да, мы вас сейчас можем посмотреть только по сайту. Я с Киева больше никак не могу вас видеть. Но с удовольствием иногда просматриваю ваши каналы, ваши программы. Нравится. И Саша ваша, родная Украина. С удовольствием смотрю, да. Со слезами на глазах, честно говоря. Тяжело сейчас говорить. Но так как по отношению к своей работе, так как я у вас работала мастером технического контроля, много замечаний. К вашему... Что наибольше болить от с тех пор, пані Олено? На что больше болить? Больше болить. Хотелось бы назад вернуться. В свой кабинет, в свой коллектив. Тяжело. Зрозуміло, пані Ганно. Ну, все одно, бачите, ми тут і не піднімаємо тему свята як такого. Це не просто там якийсь, знаєте, традиційний ефір, котрий, ну, там, які ваші спогади. І ви пригадуєте, як колись відзначали там один день народження телекомпанії, другий, п'ятий, десятий, і як було краще, було гірше. Але от насправді це таке свято зі сльозами на очах чи ні? Ну, конечно, потому что, ну, столько лет мы были в своих стенах, были в своем коллективе, который в один миг нас всех разбросало, не по нашей воле, вот что самое обидно. Ну, если бы мы хотели уехать, мы бы уже давно уехали, у каждого, если бы какие-то планы были, он собрался и уехал. А так вот, как бы это все было вынуждено. И, конечно, это обидно, это горько, это больно, тем более за то, что нас считают предателями. Ну, я вообще считаю, что это какой-то нонсенс. Я имею в виду те люди, которые остались на той территории, и вот какое-то отношение к нам у них, ну, странное, вообще странное. Вот, конечно, Луганське очень... телебачення, як бренд, як такий, як його, це запитання, що я ставив пані Олені, як його все ж таки
от що потрібно, чи потрібно щось робити, щоб, ну, в принципі, ну, не залишити на той бік посіпакам окупантів? Ой, знаєте, такой какой-то такой спорный вопрос. Ну, хотят отмечать, пускай отмечают. Но мы должны понимать, мы сами здесь, на этой территории, должны понимать, что это наш праздник, что здесь наше луганское телевидение, что мы остались верны традициям, что мы коллектив, вот, и что мы будем сохранять свои какие-то традиции определенные, что мы будем помнить, что мы луганчане, что мы с Луганского областного телевидения, и наши корни здесь будут, вот, мы будем здесь сохранять это все. Вот. Пусть отмечают, ну, как бы мы же не можем им запретить, да. Но то, что это наш праздник, мы в душе каждый луганчанин, тот, кто работал на лоте, пусть он будет здесь, в Северодонецке, в Киеве, там, я не знаю, в Днепре, в Харькове, они понимают, что это наш праздник. Наш здесь праздник. А, пані Олено, ви так, такі самі переконані у цьому? Для вас це свято? Да, да. Очень даже большое свято. 30 лет я дала этому телевидению. І з удовольствием причому. Що от, ну, що от, якщо озирнутися назад, так, і побачити оці от 30 років. 30 років – це, між іншим, так, про всяк випадок, це половина від існування луганського телебачення. І, ну, мабуть, багато у вас спогадів, але от що, ну, що болить, ми зрозуміли. Це оцей період 14-го року, коли з цих стін не стало. А от що тішить і найбільш, найприємніше згадувати от особисто вам? Зараз я всіх вспоминаю своїх колег. Хоча робота мені, може бути, не дуже приємна для всіх була, ходити з автами тих остановок з чорними полями і все остальное, як ви з нас сміялись. Да. Рір вас реже. И до сих пор на Рідна Україна. Но все равно очень приятно вспоминать всех. И мне хочу увидеть всех в аппаратной, хочу всех пригласить на кружку чая, когда заходили девочки. И мальчики. Красно дякуємо вам, красно дякуємо, Олена Самаріна, керівник техконтролю. Контрольний майстер, перепрошую, служби техконтролю. Була, ну, в принципі, така велика служба на луганському телебаченні. 30 років попрацювала вона у службі технічного контролю. Пані Ганно, ну, досить важко говорити. Зовсім по-іншому хотілося побудувати бесіду, але тим не менш все одно повертаємося до моменту вигнання. Вигнання із стіну на Дем'йохіна 25 у Луганську. Ви... От просто тут, знаєте, такий діалог зараз, коли, ну, там розпочинається там чергова хвиля політична, так, політичного сезону, коли усі говорять, давайте, потрібно припиняти війну, різні політичні сили, давайте домовлятися, давайте поговоримо. От важко ж сказати, так, от про що можна поговорити із колегами, що от залишилися там. Це одне таке запитання. А друге, де більше луганського телебачення? На Дем'йохіна 25 у Луганську чи у Сєвєродонецьку тут? На ваш особистий погляд. Раз ми здесь, значить, здесь Луганське телевидение, в Сєвєродонецьке. Вот. А, ну, про колег, понимаете, у каждого, ну, каждый выбрал свою судьбу, да, свою какую-то, свой путь. Вот. Я не всех осуждаю, я не всех осуждаю. У людей разные ситуации, поэтому, ну, как бы так голословно так обвинить всех, ну, как бы нет, наверное, нет. Есть у меня претензии к некоторым людям, да, есть. Вот. Но, коллеги, был коллектив, была сплоченность, было общее дело, все как бы очень... Болели телевидением, действительно болели, не жалели ни времени, на семьи было мало времени оставалось, ну, потому что работали на результат. Работали на результат, вот, и здесь, в Северодонецке, здесь точно тоже люди работают на результат. Поэтому я вижу, что здесь вот сохранилась вот эта вот какая-то заинтересованность общим делом, общим вопросом, чтобы сделать лучше, качественней,
вот, освоить что-то новое, перейти на новую реформу какую-то. Вот сейчас мы в Суспильное входим. И здесь Луганское областное телевидение. Даже не сомневаюсь ні на капельку. І... Навіть незважаючи на те, що тепер це і Луганське, і Донецьке, і об'єднане. Да, да. Ну, понятне діло, що ми зараз об'єднілись, у нас такий от... Симбиоз получился, да, двух областей, но это хорошо, и благодаря Андрею нашему Шаповалову у нас все будет хорошо, и мы будем процветать, и мы все сделаем, и мы пройдем все реформы, и мы будем нужны и востребованы, и нас будут смотреть и слушать, поэтому... Давайте повернемося до истории, ну, наприкінці цього блоку, давайте еще раз поглянемо на наше опитування, мы вас активно закликаємо телефонувати до студії 050-210-08-98, телефонуйте, беріть участь у нашому опитуванні на Фейсбук-сторіночці. До речі, можна за QR-кодом перейти зі свого смартфону, ви його бачите на власному екрані, і проголосувати. Так от, 57% зараз, станом на зараз, вважають, що так, потрібно вважати за важливу і визначну дату 60-ліття створення Луганського телебачення. 43% вважають, що ні, треба нову історію писати і, ну, взагалі, ну, поки що, це не такий вже великий виграш у інформаційній війні, якщо до неї переходити і її обговорювати. До вас все ж таки запитання. От знаєте, от про історію, але ж, ну, на превеликий жаль, от із бурхливими подіями 2014 року, ну, багато хто забув от такі великі здобутки Луганського телебачення, Луганської телерадіокомпанії. І один із них був це висвітлення Олімпіади 80. Да. Як ви вважаєте, от все ж таки, оця тема, що ми підіймаємо, це винятково для професіоналів, фахівців, що вивчають на своїх курсах у інститутах, університетах історію телебачення і журналістики, чи про це мають знати широкі верстви населення? Як ви вважаєте? Ну, конечно, для меня мы гордимся этим фактом. Ну, этот факт, конечно, значимый. Олимпиада 80 – это, ну, большое событие было на тот момент в стране. И то, что наша ПТС, наши сотрудники ездили, освещали такое важное событие, ну, это, как бы, это очень, ну, классный такой пример. И я считаю, что надо это знать, и этим надо гордиться. Красно, дякую, що були сьогодні з нами. Ми так само будемо пишатися. Протягом цілого дня будемо говорити із тими, хто працює і колись працював, обговорювати оці сторінки. Будемо гортати їх, можливо, десь пригадувати золоті сторінки історії, 60-літньої історії Луганського телебачення. 2 липня, нагадаю, ця дата і цей день народження телекомпанії. Багато хто не зможе цього зробити тут, у цій студії. І це прикро. Прикро тому, що хтось боїться перебувати у прямому ефірі, бо потрібно ще повернутися додому до Луганська, перетнути блокпости. Але от тим не менш, все одно, скажімо так, оцю єдність ми відчуваємо. Хочемо і вашу єдність відчути так само. Побачимось обов'язково о 17:25, будемо продовжувати говорити на цю тему і відповідним чином нових гостей мати. Ну, а поки наостанок нашого блоку коротенька замальовка із серії «Як воно було колись». Красива наша жизнь на первый взгляд, как Юпитеры в глаза нам ярко светят, быть улыбчиво счастливыми велят, и за все на свете быть в ответе, даже если нам самим не вмоготу, боль своя за кадром остается, а экран, отбросив темноту, добрым светом людям улыбнется. Если вдруг отвернется Всевышний, вместо звезд будут все же сиять. Над Луганском огни телевышки, на Демехина 25, над Луганском огни телевышки,
Нина Демехина, 25. Сколько жизней нам судьба дала прожить, и для нас чужого горя не бывает. Не солги, мой микрофон, не задрожи, голос выдержи, не жди, душа привала. А успех всегда капризен и строптив, болью сердца взвешен и оплачен. Трепетный и зоркий объектив захохочет с нами и заплачет. Если вдруг отвернется Всевышний, вместо звезд будут все же сиять. На Луганском огне телевышки на Демехина 25. На Луганском огне телевышки на Демехина 25.